Ліхтар, торт, тварини, рослини, хатинки – усе було паперовим в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Саме там відбувалась обласна виставка-конкурс «Паперовий світ». Юні умільці з різних куточків Житомирщини презентували на розсуджурі вироби лише з паперу у техніці квілінг, орігамі, пап'ємаше, паперопластика. «Квітка надії» – так назвала свою роботу Анастасія Краснощока з Озерного. Її назва виникла, коли в мене був патріотичний настрій. Чому саме так? Тому що в мене є надія, що в нашій державі, в Україні буде все добре і всі будуть жити мирно. І всі будуть здорові. Хоче, аби всі матері були щасливими, Ярослав Гарашчук з Попільні. Тож свою ветинанку він так і назвав «Материнське щастя». Надихнув фільм, там де матір, в неї два сина народилися і в неї загинули. І я вирішив намалювати таку картину, там де матір цілує дитину і вона щаслива. Ну і назвав «Материнське щастя». Дар'я Грищенко теж зробила ветинанку, але в об'ємній формі 3D, відтворивши мотив вечірньої зимової казки. Одного разу, блукаючи в інтернеті в пошуках якогось натхнення, я натрапила на один вірш, який надихнув мене створити цю роботу. Цю роботу я виконувала в загальному в техніці витинанка, але й також хотіла, щоб робота була трішки 3D-об'ємною. І тому на деякі елементи я накладувала додаткові шари. Вітальна листівка, виготовлена власноруч, це чудовий подарунок близькій людині. Так вважає Маргарита Чайка з Черняхівського району. Незабаром день народження моєї подруги, тому я вирішила її чимось порадувати, здивувати незвичайним привітанням. І мені дуже сподобалася знайдена в інтернеті листівка з зонтиком. Тому я вирішила зробити її такою. Вона була наповнена квітами і виглядала дуже гарно і ніжно. А щоб виріб не пошкодився, я зробила коробочку для неї. Кращі роботи конкурсантів відібрано для участі у всеукраїнському етапі виставки «Паперовий світ». Оксана Ковальчук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.